Незважаючи на те, що ковід-ситуація в регіоні поступово стабілізується, в Департаменті охорони здоров'я облдержадміністрації підтримують продовження червоної зони в Одещині до кінця новорічних свят. За останню добу Міністерство охорони здоров'я зафіксувало в області 303 нових випадків інфікування. При цьому від ускладнень хвороби ніхто не помер. Вода вважають, що ковід-спад не є приводом послаблювати карантинні заходи. Також очільниця департаменту Наталія Одарій Захар'єва додала, що нічого кращого за вакцинацію в боротьбі з коронавірусом ще не винайшли. Тих, хто в цьому сумнівається, чиновниця запросила до реанімації будь-якої опорної лікарні. Як на мене, то я б залишилась би в червоній зоні, як на меж до кінця свят. І ви всі прекрасно розумієте, чому. Це не локдаун в Одесі, але це все ж таки якісь граничні такі норми, де люди мають зрозуміти, що без щеплення нікого не обійде. Є у нас антивакцинатори, чи немає, я вам ще раз повторюю, будь ласка, готові вийти зі мною, одягаються, виходять до реанімації, задають відкриті, ми для вас показували ролики для людей, де дійсно знаходяться люди, або невідомо яким чином отримали цей сертифікат, або не вакциновані.